На Головпоштампі у Луцьку сьогодні представили поштову марку Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Як розповів керівник Волинської дирекції «Укрпошти» Іван Люсак, вона вводиться в обіг з нагоди річниці звільнення острову Зміїного від російських окупантів. На ній зображені бійці ГУРу. Марка є благодійною. «Укрпошта» всі зібрані кошти направить для купівлі морського дрону, для того, щоб берігати від російського флоту, від кораблів нашу територію. Крім маркованого блоку, випущено також конверт «Перший день», немаркований художній конверт і художня картка. На Волині ми отримали тираж 20 тисяч примірників марочок. І це складає 4 тисячі блоків. У день виходу марки відбулося її погашення спеціальним штемпелем. Таку процедуру роблять лише першого дня, каже Іван Люсак. На конвертах зі спецпогашенням запрошені написали побажання. Щоб наступила перемога, яку всі очікують. Вперед до перемоги. На спецпогашення марки прийшли філателісти. Надія Борецька каже, колекцію збирає понад рік, Володимир Ісюк – 7 років. Від повномасштабного вторгнення не вся колекція є, але намагаюся. Чим особлива марка зі спецпогашенням? Тому що це відбувається у день виходу марки. Хочу хоч зібрати тільки хоча б періоду війни, а то, знаєте, за всім не встигнеш. Колекціонери дають щось для оборони, якусь копійку, все-таки зостається, знаєте, як важко на тому на фронті на зараз. Придбав марки і одразу клеїть їх на конверти Віталій Терешкевич. Колекцію, говорить, він збирає 30 років. Хто колекціонує монети, хто марки, хто щось інше. Це цікаво і на пам'ять. А останнім часом тематично це. Керівник Волинської дирекції «Укрпошти» розповів, що в Україні випустили 1 075 000 примірників марок ГУР. На благодійність піде 7 гривень із кожної марки. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.